Всім привіт! Ми з України. Слава Україні! Героям слава! Так, глядачі-підписники, ну що ми? Учора була ще весна, вже думав огород волочити, усе культивувати, чіплять до трактора, все. Сьогодні ні, сьогодні вже зима, треба їхати по дрова. Ну, дров, як, дров не буде, хотіли їхати з Катюнею по щіпу, ну таке мете, дме, сніг в лице летить, кажу, доця, ти що? Як? Хороший хазяїн таку поводу собаку з дому не вижене на цьому, а ми з тобою в степ поїдемо. Кажу, ні, сьогодні щепою відбій, глядачі. Хоча вже щепа закінчилась днів 10 назад. Бачите, нема у нас щепи, ні та нічого. Ну, у нас, глядачі, не тільки щепа закінчилась, у нас вже й дрова закінчаються. Так що все одно прийдеться на днях їхати десь щось шукати і бити, щоб було чим топити. Бо ще, я тут думав, звісно, тут до весни вже остається буквально 10 днів. І шабаш, ну і все, прекращаємо, березні місяці вже не топимо ніде нічого. Хоча ж воно так не вийде, ще може і березень буде холодний, глядачі. Ну що ми, хоч це трошки, як, знімала там відео по котлові, як ми ставили, як ми переробляли, як ми доробляли, що ми ще туди тулили на цей. Хоч це вам трошки аж сьогодні розказати по котлові, бо там дуже багато глядачів запитують, кажуть, Льоня, ну що там, воно тобі гріє, не гріє. Глядачі, та гріє, глядачі, гріє, я три прицепи. Щепи вже спалив у нього, три прицепи, плюс вже дві машини дров спалив у нього на цьому. І це ще тільки кінець лютого місяця. Ще ж нас березень, я думаю, буде повен. Так що ще прийде пару машин дров купляти, щоб допалити до весни, до тепла. Отак ми гріємося. Гріємося це капітально, глядачі. Шикарно. Ну що, ходімо в котельню, трошки вам розкажу. Ой... Трошки вам поділюся. Отакий у мене котел. Отакий у мене котел верхньої загрузки. Верхньої загрузочки. Нижнього горіння. Хвальоний. Як усі там дуже багато глядачів мені писали, кажуть, Льоня, постав отакий котел. Постав такий, забудеш, буде тобі Ташкент шикарно, будеш грітися. Взагалі, на сутки загрузив і буде все гріти на цьому. Без питань. Да, глядачі. Так воно є. Загружаю часто. Як? Загружаю гарно, загрузочна дебела, тут, по-моєму, 123 сама загрузочна, як не помиляюся. Ну, в общем-то, мішок дрів влазить зараз легко. Бачите? Так що, кидаю я, хорошо, гарно, що спали, в общем-то, три прицепи щепи і дві машини вже дрів. А ну, пишіть, це багато чи ні? Бо я думаю, хто знає, ми прошлий рік обігрівалися маячком. Був маячок у нас 16-кіловатний, невеличкий, бокової загрузки все. Ну, в общем-то, купили прошлий рік машину дров. Ну, позапрошлий рік машину дров ми купили. І за зиму ми спалили три прицепа щепи десь. Отак. Три прицепчика. І я ще, як, машину дров не допалив. Глядачі, ще осталось багатенько, на цей рік у мене ще й дров осталось. В общем-то, нормально. Ну, пережилися нормально, ні одне мені, що не понравилось. Маячкові, що виходить бокова загрузка, мало тут, звичайно, влазить щепи у нього і все. Хотілося мені чогось більшого, щоб надовше не лазити до того котла, не заглядати все. Ну що, в принципі, з цим котлом довше до нього не заглядаємо. Звичайно, таке, як загрузив сюди повинен бункер, то надовше вистачає без до загрузки. Ну, а по дровам розход пішов набагато більше, ніж маячком. Маячок той, виходить, від такої щепитки дров нагрівався так, що батареї клацали у цьому. У будинку клацали батареї, аж тріщали глядачі. То цього бика топиш, а він батареї не клацаються. Так що дуже там багато писали, кажуть, Льоня, бо маячок був 16-кіловатний, цей котел 22 кіловата. Писали, це дуже в тебе мощний котел, тут треба півпосілка гріти. Глядачі, та півпосілка не виходить, хоч би хоч будинок нормально нагріти ним цим котлом. Виходить якось так. Ай. Що ми в нього? Як, перші косяки по цьому були. Ну, це не мене по самому котлою, має по моїй розводці. Перше, цю я зробив як під маячок. В общем-то, подача, обратка, насос, усе як положено. Все цей. Ну що, з маячка ми соплей не бачили. Маячок не тік ні до нічого, воно там вигорало, горіло.
все без питань, в принципі. То поставивши цей котел, перші наші тиждень топіння, і котел почав плакати, текти з нього страшне відрами. Отут є така ця. Я сюди да, такий горшок придумав. Ну, це хто глядачів мене дивиться, хто бачив, це під цей котел було зроблено. Ось сюди підставляємо, бо кожен день було пів відра води, глядачі. Пів відра. Можна було як, отой капченим димом продавати, щоб люди коптили. Отак, отак з нього текло, в принципі. Дуже багато глядачів написало, кажуть, Льоня, неправильно, треба поставити трьохходовий клапан. Трьохходовий клапан, щоб, в общем-то, котел не вихолоняв. Там нижче 55 градусів, щоб він не вихолоняв, щоб не було такого в тебе перепаду температури. Це він плаче від перепаду температури, глядачі. Ну що я? Мої ж глядачі пишуть, треба Льоні робити. В общем-то, поставив я трьохходовий той клапан, розпаяли ми ось таку трубу, зробили, закольцювали, все. В общем-то, ну що я вам скажу, глядачі? Трохи стало краще. Знаєте як? Трохи стало краще. Ну, не набагато, глядачі. Як текло з нього, так, в принципі, і підтікав потихеньку. Ну і плюс же, знаєте як, дуже багато з нього пре оцей гиді. Яка гідь? Це я туди трохи ще сухого всипав. Отаких відер, отаких відер, з отакої тече з нього смола, отаке гадость, тече таке слизьке, поняли, фу, вонюче. Я за зиму з нього, от до лютого місяця, я з цього котла вибрав відер 10. Я вже не знаю, куди його дівати. Його вже хоч на хліб так наш. Поняли? Це капець якийсь. Тече, виходить, з оцих колодязів. Це котел на три ходи. Та рубашка, що яка зніма тепло. В общем-то, котел на три ходи. І все воно, видно, стікає. І тече, виходить, вниз. Тут є такий ревізільний отвір. Оце кожен день, кожен вечір відкриваю. І отак, такий в мене є... Така як кописточка желізна, ну, що до котлів йшла, що йшла до маячка. І оце я з нього вигрібаю, оту, таке, знаєте, як мокре, ну, як смола таке воно на цьому. Получається, грибу, оце вже 10 відер я з нього вигріб, звичайно. Шикарно, обалденно. Ну, що ще сказати, в принципі, ми то гріємося, в принципі, він то гріє все. Ну, що сказати? Дуже, я так і розраховував цей котел дужче на щепу, щоб він працював. На щепі. Через що такий і брав, щоб був хороший бункер і все. То в принципі, глядачі, на щепі пісня. Засипаєш, ну це все, що тече, то воно тече, як і текло, що на щепі, що тече на дровах. В принципі, пробував вже і сухі дрова, щось воно все одно підтікавить, все одно конденсує і тече отам на цей. Що не понравилось? Не понравилось на дровах. Я не знаю, як воно так. Ну, вже не одну ніч ми за зиму просиналися в холодному будинку. Холодно, не пойму чого. Труб батареї холодні. З вечора, десь з часу вечора заложив, як оце щепи, виходить, в 10 заложую, закладаю на цьому, в 7 годин ранку, ще батареї гарячі, і тут ще жар є. Дрова, звичайно, я думав, на дровах буде довше він горіти все, дрова набагато швидше вигорають, жар просипається, встаєш вранці, вже практично в нього нема і жару. І плюс батареї такі вже єлі. Чому дрова не подобається в цьому котлі? Тому що вони зависають. Не один раз я приходжу, глядачі, відкриваю отак бункер, в будинку ж холодно. Дружина каже, що ти там робив? Ти ж дров кидав чи ні? Таку наложив, я повен, кицюнчик під зав'язку, все. Должно бути тепло. Відкриваю, виходить, загрузочну, а в ньому повно дров. Нижня десь дрючок закусив отак трошки, і все. І все оце діло зависло. А він же, виходить, нижнього горіння. У нього, виходить, горить отут, тільки внизу. Глядачі, отак тільки в нього горить, прогорає і все. Оце отак вигоріло, те все зависло і в будинку холодно. Так що на дровах мені цим котлом не понравилося топити. Фух, не дуже він, фух, оце надимів йому, фух, капець. Оце ж з оцим димом, глядачі.
Фу, я думав цей рік я щось вчадю з цим димом, бо це капець, що з ним робиться. Получається, якщо ви хочете його догрузити, знаєте як, повністю, що він вас не вигорів, не цей. Як я не виключаю, та цей, не перекриваю все, щоб не було тяги піддувайла. Ви відкриваєте, дивіться, відкриваєш, а з нього шмале, а з нього пре димака. В общем-то, оце ще є одна його халепа цього котла, що він дуже димить. Прошлий рік ми навіть котельню і не перебілювали. Як топили маячком, так і про цей. Маячок був боковий загрузки, все. Укинув, воно вважає, що диму сюди в дверку не кидало практично взагалі. Ну, а там десь трошки на цьому. Ну, а це ж, звичайно, кушпилить страшне. Вже котельня он, чорна вся. Там, де дружина її вибілила, підбілила. В общем-то, вікна вже й світ у них не видно, закопчені такі. Ну, в общем-то, оце є проблема цього котла, що він каптить. Каптить – це капець, мій. Ой, ну що ми ще? Як ви знаєте, топив на прямо тяги. В принципі, горить на прямо тяги все, він без питань. Тяне все, ну тільки одне «но», його не вгадаєш. Або він до сотні летить на прямо тяги, ну, поняли, що без автоматики, без нічого. Зараз включимо автоматику, о, запищала. Без автоматики, нічого. Дуже таке опасне діло, знаєте як. Можуть або аж до сотні наганять. З дому страшно десь поїхати, щоб хоч не підірвало мені все діло. Щоб хоч не зірвало його, не закипів і не бахнув він ще чого доброго. Я ж думаю, розкошелю глядачі, там, і люди пишуть, кажуть, Льоня, постав автоматику, набагато тобі легше і приємно буде працювати. Ну що я, глядачі, купив, виходить, автоматику. Ось автоматика, ось ракушка, в принципі. Ну що сказати, діло гарне, діло було, пішло краще. Температуру, яку виставив, така вона стоїть. Виставив на 60, стоїть 60. Виставив на 70, 70. Виставив 80, 80. Температура буквально гуляє від включання до виключання 3 градуса. 3 градуса це падає, ну як нагнало 80, виключився. Скинуло на 77, включився. В принципі, шикарно, довольно, я радію. Хоч думаю, з цією автоматикою, знаєте, як, що, не переживати, що як, що, до чого, все. Світло, коли виробляють, автоматика заглушується, котел заглушується. Котел не наганяє температуру, не нічого. Ну, шикарна річ, сподобалось взагалі, обалденно. Я прямо ж задоволення отримав. Ну, до того часу, слава Богу, що був вдома, глядачі. Слава Богу, що був вдома. Вечором, як, все, вже зайшли в будинок, все, на цьому. Каже дружина Льоня, щось таке, наверное, вже годині о 12, представляєте, десь о 12 годині. Я загрузив його, пішов, все. Каже дружина, щось вже аж пашить від батарей, такі гарячі, що ну, труби, аж чути, аж такі, знаєте, в хаті аж такий прям, такий пускає цей, дух такий, аж цей. Каже, піди глянь на котел. Кажу, та нормально ж там, що там на ньому буде. Ось піди глянь, сходи. Знаєте, як чувствувала дружина. Заходжу, глядачі, дує. Автоматика моя жене. Дме, котел горить. Усе, заходжу, на котлою вже, блін, за сотню. Вже на красній поділці. Я просто в шокі. Получається, автоматика клинонула. Представляєте? Заклинили цю автоматику, і вона перестала виключати саму турбіну. І воно дує, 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 дує. Ну, в общем-то, якби не, знаєте, якби не було вдома, ще б, мабуть, підірвали це все діло к лихої годині. Так що, отаке діла, отакі діла бувають з автоматикою. Ну що, благо, брав автоматику у знайомого, який займається котлами, все, він ставить собі, ну, як людям продає котли, сам робить чоловік котли, все, ставить ці бере автоматики. Це автоматики якийсь Харків виробляє, ці автоматики. На цей. Ну, каже Льоня, я ж йому фалюсь так і так, буквально місяць ми протопили, і автоматика, ну, як, поломилася. Каже, я тобі привезу підмінну, а ту відійшлемо. А ту, каже, перевірю, що це в мене щось з тебе щось не виходить, в мене щось неправильно підключив, хоча ж, значить, все правильно, воно ж до цього робило і все.
То, в принципі, виходить, підсипив він в себе на котлові. Каже, Льоня, вона зійшла з ума, ця автоматика. Каже, відсилай її на ремонт. Ну, в общем-то, вже місяць ремонтують автоматику. Ну, а я поки користуюсь, звичайно, цією. В принципі, якби все вона робила, все красиво, все, то, в принципі, автоматика – це хороше діло. Всім рекомендую, глядачі. Ну, бачите, є теж по ній косяки. Ну, як з усім. Тут таке діло, знаєте. З усього можна набратися халепи, виходить. Що по автоматиці? Економне, неекономно. Я, з одної сторони, знаєте, як трошки аж зрадів. Значить, мені показалося, що трошки аж економно воно з автоматикою. Усе. Хоча, не глядачі, нема тут дуже економії. Ну, маєш у температуру держати воно рівну, поняли? Ну, економії з нею немає. Вона дме, ракушка, якщо друга перегоріла, вона дме, виганяє вона весь повністю жар із котла. І плюс тоді вона, що получає, вона тоді охолаждає сам котел. Бо вона ж дує, і дує, і дує туди. Ну, нема цього в неї. Цей. Там глядачі писали, є така автоматика, що як градусів 5 падає температура, вона турбіну виключає, і турбіна придушена. В цих автоматиків такого немає. Вона дме, і дме, і буде дути і день, і два, якщо він буде без дров. Поки дров не підкинути, не нажене температури. Так що такі ці, по автоматиці. Є плюси, є мінуси, глядачі. Є плюси, є мінуси. Що сказати, там питали за трьохходовий той кран чи якось так, ну, трьохходовий клапан, виходить. Нужний він, ненужний він. Ну, що я ним добився? Я добився то, одне. Як не було трьохходового цього крана, коли виробляли світло, виходить, мене робило на самотьокові все. Робило без питань, система грілася, система все. Ось був такий нюанс, ресурці опилювали нас, виходить, по вулиці гілки проводами. Не було, мабуть, годин 7 світла, то хоч топи його, хоч не топи, а тепла в будинку нема. Вихолонуло все. Це, виходить, трьохходовий кран. Він запирає і не пускає тепло в будинок. Так що є з ним косяк, з цим ходовим. В принципі, по конденсату. Що конденсат був без нього, що конденсат із ним, теж він є. На що цього дуже великий, такий, знаєте, якщо прям вау, красиво все. Є, звичайно, один плюс, глядачі. Поки, як температура падає 55 градусів, дрова прогорають, температура 55 градусів падає, це трьохходовий клапан, виходить, оціка будинок, будинок вихолоняє, а котел стоїть у вас 60 градусів, ну, до того, поки не перегорить. Ну, щоб воно щось дуже давало. Плюс-мінус цього, що він сам себе гріє, виходить, цей котел. Нащо він теж? Я не знаю. Таке, знаєте, двояке в мене якась ця. З одної сторони, він нужен був, а з одної сторони, думаю, Льонька, для чого ти впер 3 тисячі гривень лишніх в цей клапан та всю ту труби та все, та жварив знов товся. Якесь таке двояке. Можна було і без нього обійтися. Хоча дуже багато глядачів написали, кажуть, що класна річ, треба ставити, Льоня. Ну, поставили, глядачі, поставили. Все це. Ой. Так що от у нас такі діли по котлові. Що вам ще розказати? В принципі, за оцю загаженість, знаєте, там казали, треба його топити, щоб не менше було 70-80 градусів. Глядачі, менше він не стоїть. Він не стоїть 70-80, отака температура. Я не топлю його 55. При 55 градусів, якщо його топить, з нього буде взагалі текти все обливом. На цьому. І плюс те, що він не працює на таких цих. Він, як, цей котел на таких температурах не працює. В нього по документах пишеться від 65 робоча температура до 90 градусів. Оце воно десь так і є, глядачі. Так що, як хочете там, знаєте, так, легенько протопити десь сюди, не виходить. Ну, взагалі нема діла по ньому. Тільки треба топити нормально. Ну, в принципі, навіть по такій температурі у будинку 26-27 градусів, інколи 28 наганяється. Температура хороша така, приємна.
Можна хоч в трусах ходити, як у парілки я маю. Що ж на цьому? Оце ж загажування, що воно тече. Оці відра стікаються, плюс загажена вся вихлопна труба. Повністю вона забита. Це капець, з таким смоляним відходом. Вона, виходить, як знімати тепло, да, зараз він горить, в принципі, рукою сложу, в принципі, труба не гаряча. У маяку труба була аж синя, у цьому труба біла-білісінька. Ну це один плюс, знаєте, як, бо я там дивлюся в інтернеті, я ось руку ложу, труба не гаряча, ніде нічого. Так що з той толку труби, коли вона тоді, блін, зароста сажу такою, що можна зубилом його вирубати, глядачі. Не знаю, я, наверное, навесні прийде всю трубу знімати, розбирати і шатирити, оббивати цю. Бо отут, звісно, все залоєне. Представляєте, якщо я тут, кожен півдня відро, півдра оцієї гідії витягую, то що воно робиться у трубі? В принципі, отака ця. Є, бачите, є по цьому нюанси. Ну, теж, надивився там спеціалістів в Ютубі, все. Є чоловік такий толковий, шукає, ставляю ці котли, все. То каже, в оцих котлах, що верхньої загрузки, менша температура віддачі, чим виходить в оцих, що бокової загрузки. Бокова загрузка горить зверху, гріє як каструлю. А тут виходить, хто знає, що воно гріє? Воно по ходам ходить отак. Ну, от такі діли. Ну, щось та гріє. Отакі ці. В принципі, на цей топим, значить, все нормально. Більш-менш. Як зиму ще той, що пережили з цим котлом. Дуже багато глядачів, дуже велике дякую. Написали мені за таймер, кажуть. Льоня, там фалися, що ж турбіна шмали. Що я, глядачі, поставив, дуже вам велике дякую. Отакий поставив таймерок. Зараз, виходить, я виставляю його на 5 годину ранку. І він в мене від 5 до 7 виключає автоматику. Вже якраз там вже немає нічого, щоб хоч трохи вставало жару. Якщо він не вставляв, якщо я не виставляв, якщо без нього було, то він, в принципі, видимало все, що не було, приходилось заново розтопляти котел. А це дуже погано. Ну, розтопи, розпали, це не воно. В принципі, з цим, звісно, шикарна річ, ви молодці. Виставив на 5 годину ранку, о 7 вправляю, виходжу до корів вправлятися, вийшов, в котлові котел потушений, автоматику воно виробляє, закинув дрів повністю і пішов. Він о 7, виходить, включив котел, ну, включив автоматику, турбіну і пішов далі працювати. То з цим, звісно, шикарна річ. Пісня. Пробав я, звичайно, його і ночі. Тут можна виставити, кожні 15 хвилин буде виключатися вас, виключати, поняли? Така цікава, прикольна ця. Пробав його я і ночі, там, ну, о 2 годині, там, до 4 години, там, до 3 години, щоб він хоч на час виключав, щоб не видимало тепло з цього, не видимало дуже дрова. Ну, воно безтолку. Не понравилося мені. Час він поставлений, цей таймер, о 5 він виключається, і до 7 години автоматика не працює. Так що оцю проблему з виключанням-включанням ми вирішили оцією штучкою. Так що такі в нас ці. О, що сказати зараз? Якби сказали зараз мені купляти цей котел. Ви сказали мені зараз цей купляти котел. Ну, як? Ну так, да. Якби сказали зараз купляти цей котел. Я б цієї верхньої загрузки не брав, глядачі. Чесно. Це мій чесний такий відгук. Не воно. Питали глядачі, Льоня, солома або сіно, чи горить цей котел, чи ні. Ні, глядачі, солома, пробував на соломі, пробував на сінові лучному, пробував люцеркою. Не воно. Нема діла, глядачі. Коли загружаєш, що зразу горить класно, гарно, а тоді робиться в цій шахті, воно як мокре стає. І все. І воно тоді тільки дає дим, ну, нема діла взагалі. Так що, навіть і не думайте цей котел брати під солому або під таке, або під сіно. Так що, висновок, глядачі, котел буде продаватися. Навесні, як кончиться опалювальний сезон, хто хоче погратися з котлом верхньої загрузки, милості просим, котел шикарний, 22-кіловатний, будете весь поселок топити, я вам його продам, глядачі.
Так що звертаємося, не цураємося. Ну, я думаю, і все буде. І ви тоді з ним нагрієтесь. Ну, а в мене плани другі. Тоже дров'яний котюл, усе, ну, тільки не верхні загрузки, глядачі. Так що, кому понравилось відео таке, кому було цікаве таке відео, ставимо лайки, звичайно, коментуємо. Може, я не правий, глядачі. Все може бути. Ну, я чогось так, воно в мене вже цей. Я... Фух! Не будемо далі. Так що, ставимо лайки, підписуємось на канал. Ну, все буде Україна обов'язково. Пока-пока.